вид землі десь на Хробачому каналі. Третя, блядь, разом, три. Всі з піхотою. Біля вишки. Півішникам кажи, нехай пиздують напряму. Не тянуть. Летять. Постріляють. Друга, третя не ушкоджені, лише перша ушкоджена. Перша вже ушкоджена, давай другу або третю. ББМки стоять на коридорі. Добре. Сама задня, щоб не стріляли звідси підари за забором, краще третю. Там провода на третій. Сука, не довертається руля туди. Там люки відкриті, блядь, можна в люк зразу йобнути. Але в люк треба. І останні машини підбиті, і посередині стоїть ціле. Коротше, у кримках та околицях не скучно, але цей робочий момент підсвітив суто анонсиком. Потім окремим матеріальчиком зроблю, бо зараз треба працювати ніч попереду. Всі завантажені хробаками зверху. Прям копаю. 30 плюс хробачні. Взвод на колесах штурмує. Перед Різдвяну нарізочку вам у стрічку. Утилізація засобів пересування хробаків. Заходимо. Добре. Вражений вночі на наземному цукерку потребує допрацювання FPV. Всім же поряд. Трошки там щось займається. Димок розвіюється.